Якби я їхав у тому купе і почув крики дитини, зрозуміло, що я б підірвався і зразу подивив, що відбувається, і була б у мене можливість, я б надав би допомогу. Байдужим би не залишив точно. У нас з Росії той двоє дітей, і коли ми бачимо якісь проблеми, ти завжди пам'ятай про своїх дітей, що на місці того хлопчика, не дай Бог, могла б бути і твоя дитина. Тому байдужість мені пояснити важко. Я співчуваю і Анастасії, але хочу сказати, що вона може гордитися своєю дитиною, що її цей семирічний син він молодець, що він і захистив маму і зробив все, щоб допомогти. Яке покарання для цих гвалтівників кастрація? Я в минулому парламенті був автор закону про кастрацію педофілів. На жаль, нинішній парламент цей закон скасував зелене оце болото. Тому що їх влаштовує, коли гвалтують наших дітей, жінок мене не влаштовує. Тому я відновлюю дію цього закону. І ті гвалтівники, які нападають на неповнолітніх, нападають і гвалтують. Кастрація буде кастрування, Щоб більше міг тільки себе зґвалтувати, і більше нікого.